всеукраїнський фінал Cool Games пройде у Львові. Обласні етапи позаду. У фінал вийшли найсильніші обласні команди з цілої України. Тож зараз на території комплексу Emily Resort тривають останні приготування до найспортивнішої шкільної події року. Учасники змагань – діти, рідні яких захищають та підтримують Україну у війні з ворогом. У мене тато на початку війни потрапив у полон. Анастасія навчається у 8 класі на Сумщині. Дівчинка розповідає, як її тата в перші дні повномасштабного вторгнення обстріляли російські війська, коли чоловік автівкою повертався додому. Це було на Сумщині. Його взяли на трасі Бачівськ. Тоді якраз їхала російська колона, і вони почали стріляти по машині і прострелили йому дві кулі в плечі. В полоні батько Анастасії пробув місяць, аж поки Збройні сили України не змусили окупантів тікати із рідної землі дівчинки. Подібними історіями може поділитися кожен учасник фінального етапу Cool Games. Адже усіх їх, як і сотні тисяч інших українських дітей, зачепила терористична війна Росії. Найстрашніше, зазначають вчителі, які тренують дітей, що учні продовжували навчатися та жити в підвалах між повітряними тривогами та обстрілами. Наставники зізнаються, це ускладнювало підготовку до довгоочікуваного фіналу змагань. Але з посмішкою кажуть, впорались. Буквально 6-7 кілометрів до Енергодару, тому дуже було важко підготуватися до цих змагань. Але дуже діти загорілися, як ми тільки сказали, що діти, є така можливість. Ми готувалися так. Поки немає там у нас якихось обстрілів, ми переходили в спортивний зал. У нас є в школі, добре, що є бомбосховище. Буквально 15 хвилин ми тренувалися і все одно знову виліти, знову прильоти. Ми ховалися в підвал. Там уже якісь там ми настанови давали учням. У фінальних іграх зустрінуться 25 команд переможців обласних етапів. Наша знімальна група завітала до учасників у переддень офіційних стартів. За програмою усіх учнів розділили у змішані команди, щоб діти могли швидше та краще потоваришувати між собою, а також потренуватись напередодні офіційного відкриття. Попри бажання кожного перемогти, атмосфера змагань святкова, зазначають школярі. Чесно, у Львові я вперше, дуже вражена містом. Львів прийняв дуже тепло. Всі команди дуже кльові, учасники дуже позитивні. Всі познайомилися майже. Ну, дружня атмосфера, класно. Дуже за бабусю переживаю, вона у мене хвилюється, тато на війні. У фіналі зустрінуться команди, які вперше представлятимуть свою область, а також фіналісти та призери, які уже кілька років поспіль виходять у всеукраїнський фінал. Важко, ми в цьому не перший рік, але кожного року це важко. Дуже велика перерва була і приймаємо участь, звичайно, ну не тільки в цьому заході, але дякуючи організаторам, дякуючи людям, які долучилися до організації цього заходу, маємо те, що ми вже тут, ми перемогли в обласних змаганнях, ми дуже задоволені цим і ще раз дякую, бо був дуже велика перерва була. Попередні роки всеукраїнський фінал традиційно проводили у Києві. Втім, цьогоріч сучасний рекреаційний комплекс Emily Resort гостинно відчинив двері для команд з цілої країни. На території комплексу діти і проживають, і тренуються, і змагатимуться. Власне, тут, на місці в Emily Resort, є постійна генерація 24/7, плюс доступний інтернет, Wi-Fi. І діти відчувають себе в безпеці, і організатори, власне, хіба доводиться перериватись на повітряні тривоги. А так все відбувається надзвичайно гарно і, власне, автономне енергетичне забезпечення і забезпечення зв'язком, воно рятує ситуацію і дозволяє фактично, незважаючи на російські атаки ракетні, проводити ці змагання. Окрім змагань, для дітей заплановані екскурсії та майстер-класи. Також організатори обіцяють, що на учасників чекає знайомство з онучкою засновника Міжнародного олімпійського комітету барона П'єра де Кубертена. Команду, яка стане чемпіоном четвертого фіналу всеукраїнських змагань Cool Games, визначать уже цієї неділі на території рекреаційного комплексу Emily Resort. Максим Турчинський та Андрій Ролюк, телеканал НТА.